Перше, що я хотіла, це взяти автомат і боронити своє місто. Потім знайшлися люди, які сказали, що стріляти може кожен, а слона пильнувати тільки ти. І я зрозуміла, що моє місце тут. В таких умовах ми прожили близько 2 місяців, і це було цілодобово, бо робочі з причин поганої логістики не змогли добиратися. Я є кіпером слона, і слон – це дуже така полохлива тварина і дуже чуттєва. Тому доводилось навіть вночі виходити до нього через кожні 2 години, щоб контролювати його стан. Уявити, щоб таку тварину завантажити, це необхідно просто провести підготовку, яка триває не один тиждень. Тобто тварину треба навчити заходити у транспортну клітку, тварині треба препарат, який буде тримати її у заспокійливому стані, щоб вона собі не нашкодила. Тому питання евакуації не ставало так, що от зібралися і поїхали. Тим паче, що у нас є тварини, яких неможливо просто вивезти із-за того, що вони або возрастні, або своїми розмірами. Жирафи, на жаль, ці 2 місяці не виходили на двір, коли були бойові дії. Не мали змоги їх загнати, коли повітряна тривога. Взагалі жираф за своєю біологією небагато їсть. Але він вибагливий до якості корму і до його складу. Це тварина, яка їсть листя і гілки. Це 5-6 годівель на добу, близько 80 кілограмів корму. Прилітало поруч на Ванди Василєвської, то у нас тут трохи скло повилітало. І у цих 2 ракети, які були біля телевежі, ми їх відчули дуже так нормально, бо збирали осколки по зоопарку. Біжимо у бомбосховище. Приходимо, дивимося, як тварини, перевіряємо все. Маємо змогу десь годину поспати, потім знову тривога.